Доброго дня, Ксенія. Розкажіть, будь ласка, яка різниця між велосипедистами в Україні та в Нідерландах? Наскільки їх більше або менше? Наскільки популярний такий вид транспорту саме у вас? Ну, що я можу вам сказати? Я була перший раз в Нідерландах у 2012 році, тоді я ще жила в Україні, а вже ж коли приїхала перший раз до Амстердаму, для багатьох і для мене не виключення, це був культурний шок, як багато велосипедистів, як багато людей їздить, просто шалений рух, і як круто, я теж так хочу. І, звісно, ми тоді в ту поїздку орендували велосипед, і я можу сказати, що це дуже-дуже нескладно їздити в Нідерландах на велосипеді, тому що різниця велика, величезна. Всюди є велодоріжки. Коли я кажу, що всюди, то я маю на увазі всюди, не тільки у містах, але й між містами. Тобто ти можеш зараз на велосипеді добратися з одного міста десь на півдні до іншого міста на півночі тільки по велодоріжках. Для велосипедистів є спеціальні мости, спеціальні тунелі, спеціальні об'їзди, щоб ти ніде не перетинав ні трасу. Ти тільки можеш їхати на велосипеді поруч з машинами, де, знаєте, швидкість руху, наприклад, 50 км на годину. Між селами дуже часто немає окремих велодоріжок, тому що не дуже загружений рух, тому велосипедисти їдуть поруч з машинами. Але цілком, ну, це просто космос. Я думаю, що тільки в Данії, можливо, така сама класна інфраструктура, як і в Нідерландах для велосипедистів. Тобто є все. Є велосипедні парковки біля вокзалів, велосипедні парковки біля зупинок автобусів. Тому що багато людей живуть, наприклад, не в місті, а в селі. І їм треба, наприклад, добратися до автобуса не пішки, а, звичайно, зручніше на велосипеді. Там залишити велосипед, припаркувати його, сісти на автобус і їхати в місто, бо їхати на велосипеді, наприклад, занадто далеко. А для чого більше використовується велосипед в Нідерландах? Добиратися на роботу у справах, тобто як звичайний вид транспорту, або як хобі? Більше у відсотковому значенні в Нідерландах використовують велосипед як транспорт. Як транспорт дешевий, непривередливий і... як вид транспорту, який можна реально, якщо ти загубиш, якщо вкрадуть, тобі буде не шкода. У багатьох є, звісно, страховка. Але можна сказати, десь відсотків 75% – це чисто вид транспорту, тому купуються найдешевші велосипеди, які не шкода залишити під дощем, які не шкода, якщо вкрадуть на вокзалі, які не шкода, якщо поламаються, буде дешево його ремонтувати. І 25% можна сказати, що використовують як хобі. Але дуже часто люди комбінують. Наприклад, у нас не диво, коли у людей більше одного велосипеда. І на кількість жителів Нідерландів, це 17 мільйонів людей, рахуючи з дітьми та з дорослими, десь приблизно 15 мільйонів велосипедів приходиться. Ага. Майже у кожній родині є по велосипеду. У кожній родині є велосипед. Просто хтось же старенький не їздить на велосипеді, а в когось два велосипеди чи три велосипеди. В нас у сім'ї, наприклад, було нещодавно 5 велосипедів, ні, 6, а зараз 5, бо старенький такий велосипед для магазину, він вже був дуже старий, ми його віддали на свалку, залишилися тільки велосипеди спортивні і велосипед складний. Складний велосипед, який в мене в багажнику в машині лежить. Скільки у вас у сім'ї членів родини? На скільки людей така кількість велосипедів? Дорослих в нас двоє у сім'ї, і син вже, який самостійний велосипедист, в нього теж два велосипеди. Один швидкісний велосипед, який ми беремо для далеких прогулянок, там 30-40-50 кілометрів, а один велосипед такий, який припаркований на вулиці, не шкода, що дощ його пошкодить, і він їздить на ньому, наприклад, по району чи на футбол. А чи потрібно отримувати якісь права на велосипед? Адже це
там дуже серйозний рух і серед машин, і які є правила, можливо, захисту якогось, як до цього ставляться поліція, чи вона придивляється, чи як порушують правила. Ось трошки про це давайте поговоримо. Це дуже гарне питання, тому що дійсно в нас дуже багато велосипедистів в містах, такий загружений рух, але в Нідерландах дуже лайтові правила щодо велосипедистів. Ти як дорослий не повинен мати ніяких окремих прав, ти не зобов'язаний вдягати шолом, якщо ти їдеш на велосипеді, і тільки виключення зробили для електровелосипедів минулого року. Електровелосипедистів зобов'язали обов'язково вдягати шолом, бо там дуже великі швидкості 30-40 кілометрів на годину. Да? І через те, що більше стало аварій, я думаю, якби аварій було менше серед електровелосипедистів, то і це правило би не впровадили. А через те, що реально стало більше аварій, і люди почали гинути, тому ввели таке правило. Для дітей, наприклад, немає правил шолому, як хочеш, так і їсть, хочеш в шоломі, хочеш захистом, хочеш без, але в кінці молодшої школи, а діти в нас закінчують молодшу школу о 12 років, діти на останніх двох класах, якщо я не помиляюсь, вони здають екзамен на велосипеді. Його приймає чи то вчитель, чи то спеціальний інструктор, але то зроблено для чого? З 12 років діти вже йдуть до середньої школи і дуже часто вони самі туди добираються. На велосипеді, півгодинки, іноді годинку, хто як, хто де живе. І тому, щоб бути впевненими, що діти о 12 років, вони розуміють, як правильно себе поводити на велосипеді, які найпростіші потрібно знати правила дорожнього руху, в них приймають такі от екзамени, і їм такі права паперові виписують велосипедистів, щоб да, трошки бути більш впевненим, що дитина розуміє. Вона вміє кататися на велосипеді в середньому з 4,5 років. В Нідерландах діти вже самі катаються на велосипеді без там додаткових колесиків маленьких. Але щоб знати, що він вже сам може довго їхати десь там 15 кілометрів від дому, то отакий є іспит в школі. Дуже цікаво. Дякую. А як ви вважаєте, чи наскільки безпечний цей вид транспорту саме в тих умовах, яких ви живете в Нідерландах? Зараз трошки менш безпечніше, тому що більше людей пересіло на велосипеди через корону, через карантин. Більше людей, звісно, якщо більше людей, то знову по теорії вірогідності більше шансів, що щось трапиться. Але в цілому безпечно. Тобі мало чого є боятися, тому що всі автомобілісти знають, що треба 35 разів подивитися направо-наліво, щоб ніде не було велосипедистів, тому що велосипедистів багато, вони всюди можуть з'явитися. І, наприклад, від моїх знайомих, які хочуть почати водити машину, найбільші в них страхи – це як же я справлюся з тими велосипедистами, які тут їздять. Тобто люди дуже відповідально до цього відносяться, що дійсно і діти самі їздять, і тому треба бути безпечними, обережними, і тому треба дивитися декілька разів по сторонах. До корони був невеличкий колапс в Амстердамі з велосипедами, їх було дуже багато, туристів, велосипедистів, і не всі гарно вживалися між собою, тобто це най такий потужніший був рух в туристичний сезон. Але зараз спокійно, туристів немає, і люди можуть спокійно поїздити на велосипедах по своєму рідному місті. Дякую за таку чудову розмову. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте. Thank you.